На зв'язку, пане Олеже, добрий вечір. Дякую, що долучились. Добрий вечір. Отже, наскільки цей фрегат важливий для Чорноморського флоту Росії, і якщо він дійсно горить, то наскільки це ослабить російський флот? Ну, в нього на борту 8 шахт для пуску ракет типу «Калібр». От рахуйте, що ще на 8 ракет залп Чорноморського флоту став менший. Ітого 54 мінус 8 маємо 46. Справа в тому, що ці кораблі – це кораблі вогневої підтримки, які здатні вести морський бій з кораблями противника. Ну, у нас на сьогоднішній день немає військово-морських сил, вони не були сформовані до початку війни, і ми фактично не приймаємо участі в морських боях. От. А також підтримки військ під час проведення десантної операції чи під час висадки десанта. От. Або супроводження конвоїв. І справа в тому, що з кожним таким кораблем міцність флота, його вогневі можливості зменшуються. І це моральна поразка, яка зараз, навіть якщо він зберігає плавучість і його відбуксують в Севастополі, то той пожар, який сьогодні оприлюднили турецькі ЗМІ з відстані, як він горить, то я скажу, що там доволі суттєве ураження, тим більше, що пожар лунає на першій половині судна. І є загроза, я так розумію, є загроза детонації боєкомплекту, якраз він там і знаходиться. Ну, побачимо, чим це все закінчиться. І в будь-якому випадку він на сьогоднішній день не боєздатний і буде потребувати ремонту. От. А взагалі я скажу так, що всі події, які коїться навколо острова Зміїний, це дії, направлені на те, щоб унеможливити морську десантну операцію в Одеській області. Ну, от, власне, якраз і хотіла про це спитати, що які завдання цей корабль, це судно виконувало, крім, як ми розуміємо, обстрілу української території з моря, а, власне, в морі, які завдання цей корабль виконував з початку повномасштабної війни? Ну, він міг доставляти якийсь груз, в тому числі обладнання, яке могло бути розташоване в подальшому на острові Зміїний. Те ж саме ППО відновити, висадити туди частину людей. В нього є можливість там перевезення обмеженої кількості людей, обмеженої кількості вантажів. Можливо, він і мав таке завдання. І не вся ескадра, а саме один корабель вийшов для того, що для виконання цього завдання. Ну, пане Олеже, не можу вас не спитати про Азовсталь, про Маріуполь. Розуміємо, складна і критична там ситуація. От сьогодні жінки рідні наших військових, які обороняють Азовсталь, записали звернення до світової спільноти. Вони вкотре закликали там світ негайно посприяти процедурі екстракції наших військових. Ну, звісно, ми розуміємо, що тут ми упираємося в небажання Путіна це робити, але так чи інакше історія, в принципі, знає такі випадки. І от подібну операцію, наприклад, проводили під час Другої світової війни, після битви, Дюнкерської битви, і тоді заблокованих військових теж морем, власне, як цього зараз хоче українська сторона, відправили з тоді заблокованого міста Дюнкерк. Ну, от, власне, як ви вважаєте зараз, які умови потрібні для того, щоб подібна операція теж могла бути можливою? Ну, дивіться, я би так не порівнював, тому що з Дюнкерка не було повної блокади, і там просто Великобританія провела евакуацію під вогнем німецьких військ, авіації і артилерії. Але там не було повної блокади, був вихід до моря. І це перше. Друге, от мене дуже дивує позиція ООН. Да, генеральний секретар приклав зусиль, і ми провели часткову евакуацію. Причому я звертаю увагу, як різняться цифри. ООН дає 500 осіб евакуйовано з Маріуполя. Ми кажемо, що з заводу «Азовсталь» 150 осіб евакуйовано. І мене дуже дивує, куди поділася ООН? Чому далі не продовжується евакуація під гідою ООН? Це на сьогоднішній день це єдиний механізм, який спрацював щодо евакуації. До евакуації людей. Ну, на жаль, маємо те, що маємо. Те, що Путін не погодиться на будь-які інші механізми, ну, це ми, по-моєму, вже переконалися всією країною. Тому те, що спрацювало, треба знов
звертатися і знову вимагати, щоб Організація Об'єднаних Націй сприяла подальшій евакуації людей, в тому числі із заводу «Азовсталь». Ну, це ми говоримо про евакуацію цивільних. Цивільних. Ну, це разом з цивільними ми можемо вимагати і евакуацію поранених. Чому? Тому що поранені, вони вже підпадають під захист Женевської конвенції, чому вони позбавлені можливості захищатися. І вони вже підпадають під захист міжнародної конвенції стосовно людей, які втратили таку можливість. От. Тому нам треба вимагати, щоб ООН провела таку операцію по евакуації, в тому числі і поранених. Ну, за військових там дуже важко розмовляти. Чому? Тому що треба мати якісь підґрунтя для того, щоб зацікавити Росію в такому обміні. Допустимо, що ми могли, ну, я навіть не знаю, щоб запропонувати, щоб ми могли обміняти на наших військових в даній ситуації. Ну, а як ви, я розумію, що, можливо, там зараз чіпляюся за соломинки, але як ви вважаєте, можливо, після 9 травня, коли от пройде оця сакральна дата, до якої вони там готують великі побіди, умовні, да? Можливо, після 9 травня стане легше якось реалізувати ось цю процедуру екстракції? Думаю, що ні. Справа в тому, що Путін до 9 травня він може використати Маріуполь як надання того, що перемогу, він хоч якусь досягнув. До речі, я навіть припускаю, що на Азовсталі буде йти бій, а вони будуть наглушити звуки пострілів і будуть демонструвати парад на центральних вулицях Маріуполя, що вони його звільнили. І, а після 9 травня Путіну, я так опасаюся, що Путіну стане взагалі байдуже доля і цивільних, і військових. І це місто росіяни будуть вважати, що воно повністю звільнено від наших збройних сил і будуть забувати про нього. А він далі буде творити там все, що з йому заманеться. Ну, тим часом маємо і хороші новини з фронту. Зокрема, в Генштабі повідомили про те, що звільнено сьогодні 5 населених пунктів на Харківському напрямку. Перед тим було повідомлення теж від нашого Генштабу про те, що переходять у контрнаступ наші сили якраз на Харківському, а також на Ізюмському напрямках. Але водночас виглядає так, що от зараз там свою лють перекинув ворог на Луганську область. Що ви можете, які ви висновки робите з цього приводу? Ну, я роблю висновки з цього такі, що вони просто намагаються відволікти наші збройні сили. На Луганському напрямку там не було такого зосередження сил, яке би нас здивувало, або яке би ми не знали, що воно там знаходиться. Просто коли вони отримали контрудар на Ізюмському напрямку, вони тут же на сусідньому напрямку стали загрожувати наступальними діями. До речі, вони поки що загрожують, вони поки що не почали. Для того, щоб відтягнути, мабуть, для того, щоб відтягнути частину сил Збройних сил України саме з Ізюмського напрямку. Ну, тому подивимось, як вони зіграють цю гру, але ми готові, наскільки я розумію, ми готові і на Луганському напрямку зустріти їх наступальні дії. Ну, от голова обласної військово-цивільної адміністрації Луганщини Сергій Гайдай сьогодні повідомляв про те, що якраз от активізувалися обстріли Луганської області. А крім того, буквально там нещодавно він заявив про те, що російські війська намагаються форсувати Сіверський Донець. Наскільки це може бути критично для нас, якщо їм раптом вдасться це зробити? Ну, критично в тому плані, що форсувавши, якщо їм вдасться форсувати Сіверський Донець, то вони отримують плацдарм для накопичення військ і подальшого розвитку наступу. Ось чим загрожує нам оце форсування. Тому я думаю, що ми будемо намагатися скинути будь-які сили, які будуть намагатися переправлятися через річку, знов в ту саму річку. Наше завдання – не дати їм створити плацдарм на нашій стороні. Тобто ви вважаєте ось таке форсування Сіверського Донця мало реалістичним для росіян? На сьогоднішній день – да. На Луганському напрямку – то точно, да.
Ну і ще стосовно Запорізької області, тому що якщо раніше ми говорили про те, що ну не спостерігається там активних наступальних дій, і таке було певне затища, то сьогодні якраз в Запорізькій обласній військово-цивільній адміністрації заявили про те, що росіяни почали активно застосовувати авіацію та артилерію в цьому регіоні. Які сили ворога зосереджені там, і от чи можуть вони перейти у активний наступ на цьому напрямку? Ну, скажу так, в активний наступ ні, а от відновити наступальні дії, да, можуть. Знову ж таки, це може бути, все може бути пов'язане з нашим контрударом на Ізюмському напрямку. Вони будуть намагатися більш-менш там підтягнути чи перегрупувати війська і відновити наступальні дії, щоб відтягувати наші сили з Ізюмського напрямку. Можливо, підключиться ще якийсь напрямок, той же Донецький. Може активізуватися найближчими днями для того, щоб намагатися відтягнути Збройні сили України з Ізюму. А як щодо Херсонщини, яка там ситуація? Принаймні, інформаційно виглядає так, що певне там затишчя, я маю на увазі у військовому плані, виходячи з тих новин, які ми бачимо. Тобто, чи правильно я розумію, що ситуація десь приблизно виглядає так, що вони вже не можуть наступати, а ми поки що ще не можемо там наступати? Ну, приблизно так. Там паритет, іде артилерійська дуель і обмін такими вогневими ударами. А в основному, дійсно, вони перегруповуються, ми перегруповуємося, і там більш-менш таких запеклих боїв на сьогодні немає. Щодо нашого півдня, які залишаються загрози, зокрема, якщо ми говоримо про Придністров'я, тому що з кожним днем все одно, як би ми не аналізували і в нашій студії, і не говорили про те, що з військової точки зору малореалістичний та відкриття другого фронту з Придністров'я, так чи інакше, кожен день з'являється інформація про те, що от нібито 9 травня, про це повідомляють там різні розвідки, все ж таки росіяни готуються відкрити ось цей другий фронт. Як ви вважаєте, чи дійсно це можливо, чи, наприклад, реалістично? Точніше може виглядати сценарій, враховуючи, що вони обстрілюють якраз мости, які з'єднують фактично дві частини Одеської області, то чи може бути такий варіант, що вони зможуть там реалізувати якісь дії на тій частині Одеської області, яка прилягає до Придністров'я, і таким чином відрізавши решту регіону? Дивіться, ось поки ми наносимо вогневе ураження російським військам в районі острова Зміїний, це є запорука того, що підсилення військ в Придністров'ї відбутися не може. А без підсилення навряд чи вони наважаться на якісь дії, особливо проти нас. Те, що вони можуть там на 9 травня влаштувати дестабілізацію в самій Молдові або в себе на території звинуватити Молдову чи Україну, це я не виключаю. Але будь-які активні дії проти нас навряд чи будуть без підсилення. Все підсилення йде, бо вони намагаються провести от через акваторію неподалік острова Зміїний. Там ми наносимо їм вогневе ураження. Ну, а от щодо підсилення, але вже нашого підсилення, сьогодні стало відомо про те, що 9 травня якраз Байден підпише закон про ленд-ліз для України. І це так само такий, напевно, символічний, в тому числі і політичний жест. Скільки після цього нам потрібно буде часу? Тобто, чи зберігаються ці часи на кінець травня? Ми вже зможемо накопичувати стільки західного озброєння, скільки необхідно для того, аби суттєво змінити ситуацію на полі бою? Думаю, що да. Закон просто узаконює ці всі поставки, які він ставить в рамки закону і дає країнам, постачальникам, дає гарантії від Сполучених Штатів. Ну, можливо, так було домовлено під час цієї конференції на авіабазі в місті Рамштайн, Німеччина. Скоріш за все, вони домовляли чання в рамках цього законопроекту про ленд-ліз. Тепер він в понеділок стане законом і просто юридично оформить ці всі постачання. Тому я думаю, що темпи постачання будуть тільки збільшуватися, об'єми будуть збільшуватися, і далі ми вже будемо отримувати повноцінну військово-технічну допомогу для наших збройних сил.
Ну, от, власне, про 9 травня, що може плануватися? Зокрема, Reuters пише про те, що Путін на параді натякне Заходу на ядерну війну літаком судного дня. Це там, власне, судно, яке нібито там мало би вивезти російську еліту, російське керівництво у випадку ядерної, застосування ядерної зброї. Ось ця тема ядерної зброї, наскільки вона ще залишається активною? Тому що сьогодні ми бачили, як там черговий російський чиновник розказував про те, що ну ні в якому разі Росія не застосує ядерну зброю, і такі сценарії можна виключити, але з іншого боку розуміємо, що чим більше вони говорять, що вони чогось не зроблять, можете. Я думаю, що це тема ядерної зброї буде мусируватися Російською Федерацією до самого кінця війни. Але я сподіваюся, що воно залишиться тільки от в загрозах. Ну, літак судного дня, літаючий командний пункт, який там повинен перевести керівництво керівника країни з одного місця, щоб він міг керувати всіма збройними силами країни, в тому числі і ядерними силами країни. От, оце його призначення. І такі натяки, ракети «Сармат», пам'ятаєте, так? Але потім з'ясувалося, що це перший експериментальний запуск. Тобі ж ця ракета була зроблена в лабораторії, а не на конвеєрі на заводі. І немає, допустимо, з того відео, яке вони показали, не можна визначити наявні признаки того, що це саме ракета «Сармат». Тобі ж, ну, а заодно Заходу нагадали, що от ракети є. Зараз нагадають, що от літак є. І так буде, я так думаю, що до самого кінця війни. Постійно будуть намагатися нагадувати і залякувати наявністю ядерної. Дивіться, один варіант, який обговорювався там активно, це ядерна зброя. Інший варіант – це фактично оголошення війни там мало не на параді прямо, і загальної мобілізації. От очевидно, що там своїх політичних цілей військовим способом вони не можуть зараз досягати в Україні. Ну і не зможуть з часом тим, яку ми маємо, той самий ленд-ліз, ті самі санкції, які будуть тільки посилюватися. Ну і виглядає так, що час грає не на їхню користь. То що вони ще можуть зробити для того, аби якось перевернути цю ситуацію? Єдиний захід, на який треба нам звертати увагу, це прихована мобілізація, яку вони зараз будуть вони не будуть оголошувати, але будуть її активізувати. І нам треба пильно слідкувати, скільки і кого вони будуть відмобілізовувати. Ну, за повідомленнями нашого офісу президента, що вже відбувається ця прихована мобілізація. Я ж кажу ж про те, що вона вже відбувається, але вони її зараз будуть посилювати і намагатися зібрати якесь угруповання військ, яке б могло вплинути на ситуацію на сході України, особливо на сході України, і взагалі на воєнні кампанії. Але для того, щоб зібрати таке військо і підготувати його до ведення бойових дій, ну, я думаю, що потрібно буде не менше 3 місяців, не менше. Ми чекати не будемо. Ми будемо вести бойові дії і намагатися нанести максимальне ураження противнику. Оце єдиний захід, який реально буде відтворюватися у Російській Федерації, які будуть реально проводити і які будуть реально підсилювати. От за цим нам треба пильно слідкувати. А скільки військових вони у такий спосіб можуть залучити до війни? Ну і фактично, що вони будуть робити ось цих 3 місяці, поки будуть готувати? Ну, вони, наскільки я розумію і наскільки є інформація з інсайдерських джерел, то вони хочуть призвати десь 400-450 тисяч, але на кінець поточного року. І приховану мобілізацію провести в 3 хвилі. Перша хвиля передбачає там у них приблизно 100-120 тисяч військовослужбовців. Що треба? Їх треба зібрати. Ну, це колись в Радянському Союзі називали партизани. Збирали на військові збори військовозобов'язаних від 18 до 60 років. Тут буде те ж саме. Пріоритетність буде надаватися молодим. От вони їх зберуть, потім треба їх переодягнути, поставити в стрій, сформувати підрозділи, передати їм техніку і озброєння, відновити навички або навчити воювати на цій техніці. Тільки тоді, тому я кажу, мінімум 3 місяці. Тому і тільки тоді вони будуть схоже на якесь більш-менш військо.
А якщо їх переодягнуть, там тиждень-два подренують і поженуть в Україну, то це буде цілком гарматне м'ясо. Сьогодні Пісков заявив про те, що Путін з Лукашенком знову зустрінуться на саміті ОКДБ. Перед тим ми бачили, як там колона російської техніки, одна колона рухалася в бік Литви, інша колона в бік України. Як ви вважаєте, чи є в Кремлі ще плани на білоруську армію, маю на увазі на її участь у цій війні, чи фактично може білоруська армія стати тою силою, яка може виручити росіян от якраз на ось цей період підготовки, три місяці, як ви кажете? Ну, колона білоруської техніки, не російської, так, білоруської, так. Так Путін тому і постійно і намагається зустрітися з Лукашенко, щоб примусити його за будь-яку ціну втрутитися в цю війну. І для Росії це була велика допомога в плані заповнення цієї оперативної паузи, яка їм вкрай потрібна на сьогоднішній день. Ну, думаю, що Лукашенко чим далі, тим більше демонструє свою дистанційність від цієї війни. Особливо його остання заява, що він взагалі не знає, що там за планом чи не за планом, куди йде. І бачите, як він чітко виконує те, що він заявив на останній зустрічі з Путіним на космодромі Восточний. Він сказав, що білоруська армія буде надійно захищати спину російської армії. Що він не робить? То на північний кордон війська жене, то на західний, то на південний. І ось так от по кругу вони ходять, і тим самим він демонструє, що він захищає Росію, щоб не напав на неї підступний Захід. Ну так, цікаво. Так буде продовжуватися, скоріш за все. Цікаво, Лукашенко сказав про те, що за його відчуттями ця спецоперація так звана затягнулася. Тобто він каже, що він не знає, які там плани в Російській Федерації, нібито не так глибоко розбирається в цьому питанні, але він акцентує увагу на тому, що за його відчуттями спецоперація так звана затягнулася. Так, цілком зрозуміла позиція. Він дистанцюється максимально від цієї операції і буде намагатися. Ну, він фактично подає сигнал Заходу, що він готовий до перемовин. Я так розумію, в Білорусі закінчуються гроші. І якщо не буде чергового траншу кредиту, то вони можуть опинитися на грані дефолту. А особливо ще коли він ганяє війська в такій кількості, то це витрачається в тому числі і бюджет країни, який і так не дуже наповнений. У них зараз катастрофа з нафтопереробною промисловістю. Все переповнено, ніхто не хоче купувати їхнє пальне. Ми відмовилися, інші країни відмовилися. А Росія, думаю, теж не поспішає, після виводу військ, не поспішає закуповувати в Білорусі. Тому він шукає вже контакти. Такими заявами він шукає контакти на Заході. Ну і ще останнє запитання, яке до вас маю сьогодні. НАТО 19 травня збереться на зустріч керівників генштабів. Крім, власне, представників країн-членів Альянсу, туди також запрошені представники України, Швеції і Фінляндії. Чого ви очікуєте і яких рішень ви очікуєте від цих зборів? Ну, стосовно нас, я думаю, що рішень просто не буде там якихось кардинальних. Чому? Тому що у нас на поточний день вирішені основні питання. Це питання позиції Альянсу стосовно війни, вони нас повністю підтримують. Ну, а питання допомоги, Альянс дистанцюється повністю від цієї війни. І допомогу ми з Альянсу отримувати не будемо. Ми будемо отримувати напряму, як від країн-партнерів, в тому числі і членів Альянсу. Ну, а стосовно Фінляндії і Швеції, я думаю, що буде обговорюватися питання прийому цих країн, подачі заявки і порядку прийому цих країн до лав Північно-Атлантичного альянсу. Тобто для нас це скоріше такий політичний жест підтримки? Так, для нас це політичний жест, який буде демонструватися одностайно підтримку України з боку Північно-Атлантичного альянсу. Я вас почула, пане Олеже. Дуже дякую, що ви сьогодні долучились до нашого ефіру. Нагадаю, військовий експерт Олег Жданов був з нами на зв'язку.